Шановний пане Голово, шановні народні депутати, на ваш розгляд вноситься законопроект 7066, внесений Кабінетом Міністрів України. Комітет з питань економічної політики на своєму засіданні 4 жовтня прийняв рішення підтримати даний законопроект в першому читанні за основу. Даний законопроект відповідає на дуже прості питання. Приватизація, яку ми повинні провести в нашій країні, повинна бути швидка, прозора і зрозуміла. У нас на сьогоднішній день є 7 законопроєктів, які регулюють питання, як повинна відбуватися приватизація. Цим законопроєктом ми кодифікуємо право в один законопроєкт і даємо відповіді на всі питання. Він відповідає повністю всім європейським стандартам, запроваджуються нові революційні підходи, які забезпечать прозорість приватизації нашої країни. Тому я дуже прошу, шановні народні депутати, підтримати даний законопроект в першому читанні за основу, щоб ми до другого читання могли врахувати певні пропозиції народних депутатів і вийти на якісний, збалансований законопроект, який буде сигналом, по-перше, для всіх наших міжнародних партнерів, що ми налаштовані на прозору, зрозумілу приватизацію. І другим етапом ми вже підійдемо, коли ми дамо відповідь, як ми будемо приватизацію проводити. Другим етапом ми відповімо на питання, що ми будемо приватизовувати, для того, щоб забезпечити бюджет і побороти корупцію в тих підприємствах, які на сьогоднішній день, на жаль, не працюють на бюджет України, а є певними годувальницями для тих, хто управляє цими державними підприємствами. Дякую. Дуже прошу всі фракції і групи підтримати даний законопроект. Колеги, уважно, кожен голос має вагу. Це антикорупційний закон. Прошу підтримати його. Прошу проголосувати. 258 – за. Рішення прийнято.